Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Переможна, щаслива, вільна – так називається продовження проєкту про українську жінку. І до нашої студії ми запросили людей, які заснували цей проєкт, і зможуть розказати і донести вам, і ще показати ляльку, яку створено було спеціально до продовження цього проєкту. Отож, зустрічайте. Людмила Малишева – засновниця жіночої спільноти «Мальва», авторка ідеї «Українська жінка як символ об'єднання поколінь нації». Чудова майстриня Інна Івінська, народна майстерка, членкиня Національної спілки майстрів народної творчості України. Сьогодні в нашій студії. Дівчата, я завжди рада бачити ваші нові проєкти і те, як ви втілюєте нашу народну українську мудрість і те, що приносите з собою ті чудові проєкти, і як ви можете об'єднувати усю спільноту жіночу. І чоловіки також приєднуються, хоча б дивляться так і розуміють, що українська жінка – вона сильна, вона непереможна. Ось тут це вже була створена лялька спеціально до проєкту. А продовження проєкту, в чому воно заключається? Щиро дякую за запрошення, Юлія. І хочеться в новому році побажати всім нам саме переможного новому року. Тому у нас з Інною у творчому процесі народжувалася наступна лялька, яка була продовження соціального проєкту «Українська жінка як символ об'єднання поколінь націй». І жінка в тому образі, яка зайде в переможний рік. Тому ми так довго думаючи, творчо спілкуючись, навіть дещо сперечаючись, творчо, по-доброму, народився саме цей образ – переможна, щаслива, вільна. Тут в ній дуже закладено багато символізму. Я скажу, Інна ще скаже і доповнить тому, що тут символи в усьому. Але переможна. Переможна, перш за все, для мене особисто – це жінка, особистість, яка подолала себе всередині, досягла чогось, створила, поборола страхи свої, можливо, досягла мрії своєї. І, звісно, переможна в цьому нашому буремному житті. Тому переможна. Тут багато символізму. Коли ми перемагаємо, перемога – це що? Це радість, перша емоція. Ми радіємо, від радості ми щасливі. Це щастя. Коли жінка щаслива, вона відчуває свободу, вона вільна. Тому, як найкраще на наш погляд, поєдналися оці всі основні такі в цій ляльці риси, які намагалася втілити наша прекрасна народна майстриня Інна. Інночко, так, справді, ви розробили ось цю ляльку, ви їй додали не темного волосся, як в українських жінок, а світлого. От я одразу, коли подивилася на неї, мені здалося, що вона трохи на Янгола схожа. Такий Янгол перемоги, не знаю, мені здалося, що це таке от втілення усього найкращого, що може бути. Вона світла, вона така от жива, незважаючи на те, що в неї немає очей і рота, і носа навіть, так, а вона всім своїм видом, всім своїм поглядом показує про те, що в неї є на думці. Вона така от дуже смілива. Угу. Це якраз правильні такі асоціації, так? Візьму її. Будь ласка. Ця лялька, як і всі інші, вони народжуються, ну, в мене, із стану, внутрішнього стану, який є на зараз. А на зараз у нас з'єдналась ідея, знаєте, коли з'єднується спрагнення до кращого двох сильних жінок, і коли наша ідея має продовження, коли ми хочемо ділитися з другими жінками, то це, ну, має успіх. Успіх на перемогу. Чому? Тому що ми вже пройшли певний час трансформації. Так? Нам життя показало, що важливо, що цінне, а що не цінне. І наш життя підвело до того стану, щоб ми залишили в минулому все, що повинно залишитись в минулому. Це і думки. Це і ті переживання, які
мали значення в минулому, а зараз не мають значення. І ви знаєте, залишається на зараз все те, що важливе. Я цей стан називаю обнулення, да, стан трансформації, коли те, що я корило і тормозило, гальмувало, да, воно відходить і залишається цінне. І захотілося передати це в білому кольорі. Це обнулення, а білий колір, він дає стан легкості. Коли не заважає все те, що рухає далі. Без підтримки роду тяжко розвиватись, йти далі, творити цей світ. І це передано в символі древо життя. Як в нашому проєкті перша лялька була, це жіноча сила. Ми, коли робили її, жіночки згадували силу жіночого роду. Вони проговарювали. І ми це закладували в свою, кожна жінка в свою ляльку. І це передалось в цій ляльці. Якщо піднятися вище, коли ми усвідомлюємо важливе, що потрібно для руху, що потрібне для того, щоб творити цей світ, важлива енергія. Енергія руху, енергія творіння. І це красний колір. Колір і легкість, життя. Колір життя. І легкість є, тому вона нагадує янгола. Да? Янгол – це легке створіння. І коли жінка не утяжеляє себе думками, не обтяжує, да, то вона має змогу жити своїм серцем, жити тим, що вона відчуває. А така жінка вже, ну, її не перемогти, тому що вона своїми думками, своїм станом, вона творить, вона вже відкрита світу, а це відкриті руки. І пташки – це і є символом легкості, символом стану польоту і натхнення. Ви знаєте, ви зараз стільки всього розповіли про цю ляльку, я дивлюсь на вас і на неї. Мені здається, от вона якраз точно ваше відображення. Правда, це такий прообраз, він об'єднав багато жінок, звичайно, я розумію. І Україну, але з вами разом. Якщо на ваше питання відповісти, чому колір волосся, тут поєднались і наші традиційні в ляльці, да? Цей хрестик, цей, але не було такої задачі повторювати костюм, наряд, костюм досконало наші традиційні, тому що це лялька стану. І стану перемоги. Я її можу навіть назвати передвісниця перемоги, коли жінка вже вільна від тих тягарів минулого, да, в своїх думках і в своєму стані, вона варто більшого, і вона, її неможливо нав'язати їй. Вона зайвого, сама знає, що їй зайвого. Треба. Так, самодостатня, так ця, можна сказати. Да, і оця самодостатність, гідність, вона символічна, як княгиня в короні. Це та свобода. Обідок, так. Да. Ну, це так, символ. Дуже він такий і охайний. Волосся, дуже гарно виглядає. Якщо він якраз волосся, це є стильний такий. Волосся, воно накопичує інформацію. Ми вже, всі знають, зараз ця інформація, не секрет. І мені захотілося передати і в кольорі волосся чистоту. Угу. Чистоту, легкість і обнулення. Коли інформація, ми всі знаємо, після хвороби, да, після тяжких періодів життя, раз хочеться підстригтися, хоч сантиметр. І от підстригаєш сантиметр, і легше становиться. Тобто
інформація і те, що накопило... Щоб виросло нове, так? Нове. Живіше, здоровіше. Да. Ага. Ось, і цей баланс, я вже закінчу, баланс на обличчі ляльці, це символічний символ Алатир, наш древній символ, котрий використовувався і в вишиванках, і по сей день, і в вишиванках, і як оберег оселі, і подвір'я там, в різних варіантах. І це восьмикутна зірка. А це символ балансу, насамперед, символ балансу і об'єднання протилежності. Тобто протилежності, де об'єднати в голові, в своїх думках. І коли жінка приходить до цієї рівноваги і балансу в голові, в своїх думках, ну, і так далі, легше відчувати світ серцем, коли не... Нічого не заважає, да. Ось так, це такий екскурс, то, що заложено, закладено в ляльці. Да. І, да. Знаєте, хотілося б ще от додати, і нас зробили акцент на тому, що ми не повторювали, а повтори нам і не треба було. Нам треба було створити унікальний образ сучасної української жінки зараз, яка під час творення наповнювалась би енергією, бо ми ж розуміємо всі, що роботи дуже багато і ще буде ще більше. І для цього треба думки, енергія і дії. І от тому унікальність саме цієї ляльки, що вона створена образно під той образ сучасної жінки, який ми хотілося би нам бачити, і яка дійсно залишається жіночою, красивою, при цьому щасливою, вільною і переможною, як в своєму житті, так і в цілому. Тому такий от створився унікальний образ, який ви не побачите ніде, він тільки ось, і його будуть творити наші жінки українські. Будуть пробувати повторити? Чи так. Це буде їхня власна варіація? Я готовлю. Подавайте, розкажу трішки з цього приводу. В цей раз ми вирішили так, що це будуть ляльки в одному цьому образі. Це буде 25 жінок різного віку, різних професій і вподобань. Вони будуть створювати саме цю ляльку, таку ляльку, долучиться до творчості. Да, і не зготовлюється дуже все вишукано, гарно, стильно. Ось вони будуть такі. Ви тільки уявіть. 25 прекрасних жінок і 25 отаких ляльок. Це неймовірно. Так, і звичайно ж, вони будуть різні. Кожного своя енергія. Для кожної жінки щось своє буде давати, звичайно. Тому що вона буде вкладати свою енергію, свою душу, вона буде вкладати своє вміння. Як вона це зробить і зшиє, навіть якщо готові вже будуть заготовки. Я готовлю, використовую вибійку нашу традиційну українську. Вид мистецтва. Це древо життя, це вибійка краскою. Да? Використовується дерево як символ безсмертя роду. Використовуються тільки натуральні матеріали. Жіночки будуть через свій стан, через свій настрій. Ви побачите, це будуть різні ляльки, які будуть відображати стан жінки. Мені здається, в одному образі. Але в одному, так. Мені здається зараз, що більше вже жінок хочуть навчитися виготовляти ляльку-мотанку або ляльку ось саме такого стилю, щоб вона трошки відображала і ті традиції, які були, і трошки свого чогось, так? І все більше ляльок з'являється. Ось минулого разу ми побачили вже ті роботи, які з'явилися у жінок. Жінки дуже стараються і створюють кожну свою унікальну, звичайно ж, роботу. Ось, але, звичайно, з вашою допомогою. Я хотіла ще запитати, пані Людмила, окрім майстер-класу, чи що ще готуєте? І от ви минулого разу разом готували щось, так? Тобто це якісь були смачні українські страви. Чи цього разу ви теж плануєте щось додавати, щоб жінка розкрила усі свої таланти?
Цього разу ми хочемо сфокусуватися саме на цій ляльці. До того ж, ми приділимо увагу спілкуванню, тому що дуже цінно поділитися власною історією проживання ситуації, власною історією створення в творчому процесі, рекомендації, поради. І ми доторкнемося ще до дарів мудрості, які ось є зараз тут перед вами. Ми можемо і зараз доторкнутися. Можемо спробувати. До речі, можемо спробувати. І скільки пробували, кожна людина задає, і жінка, своє запитання, що вона хотіла би отримати, яку підказку через мудрі поради із Всесвіту в цей час чи на потім. І ви знаєте, дуже дивно, але таке співпадає з тим, що є всередині. Тому ми доторкнемося і до дарів мудрості. Ну, наприклад, я візьму з вашого дозволу, щось собі там виберу. Довіра. Це ризик. Довіряй і перевіряй. Я думаю, хтось з гумором таки працював над створюванням. Але це дійсно так. Дійсно так, це життя правда, і це життєва порада. Звичайно, тому щоб все ти, щоб ти був повсякчас в тонусі і не дуже розслаблявся. На те ж нам треба голова. А будь ласка. Так, зараз спробую теж дістати. Ну, ті, які біля мене. Ага. Так. Ну що, в мене тут «Довіряй світові» написано. Це правда теж, звичайно, такі чудові поради. І як можна не скористатися? Так треба. І бачите, є рекомендації. Тобто ми бачимо щось, основи, і ми розуміти повинні, як ще реагувати на ось ці послання, так? Можна так їх назвати? Да, ну, називається дари мудрості. Дари мудрості. Ну, дійсно, в цей час, бачите, про довіру нам надходять такі послання. І про те, щоб все-таки ми думали над тим, що і як, не просто так довірялися, і все життя складне. Іночка, залишається ваш вибір. Одна. Ну, можна не читати, якщо там щось не те. Навіть зів'ялу виноградинку можна перетворити на божественну родзинку. Ну, от, будь ласка. Та ви тим і займаєтеся. Це протворення, це протворення. Творення. І бачите, таке все ж правда. Так. І, до речі, я хочу сказати, що ми ще запланували провести професійну фотосесію, яка також має назву «Переможна, щаслива, вільна». І це буде неперевершене дійство. Тобто це не просто, розумієте, не просто заради, просто, ну, це творення. Це великий процес творення. Це таке дійство. Створивши таку ляльку, жінка буде мати вдома сімейну реліквію, так можна сказати. Тому що просто понавчатися, просто там щось покрутити – це одне. А в наших образах, які ми разом створюємо, створює Інна, як майстер, я як ідеолог. Але це унікальні, унікальні такі образи, які, ну, неможливо не закихатися і не мати в себе вдома. Лялька буде талісманом. Талісманом того стану. Тому що, коли створюються ляльки, ну, з мого досвіду, це чи я вже це пройшла цей шлях, чи це побажання цього стану жіночкам, які будуть творити цю ляльку. От я думаю, що ці жінки якраз відчують на собі зміни і обов'язково побачать, коли вже буде і лялька, і буде спілкування, і вони знайдуть себе в вашій такій чудовій спільноті, теплій, яка постійно змінює людей, і ви бачите трансформацію на своїх власних очах, і вже багато жінок отримали своє друге «я», тому що зміни відбуваються, і зміни дуже великі. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії і презентували нам ось цю чудову ляльку і розповіли про продовження проєкту. Сподіваємося, що ще буде і не друга, а третя, п'ята і інша і частини. Так, все залежить від того нашого бажання, від вашого особисто, звичайно ж, від того, як будуть приходити жінки, як вони будуть реагувати на усе, що ми їм пропонуєте. Навіть дату вибрали таку магічну. Так. Для створення цієї ляльки. Це дуже добре. Да. Ну, наостанок, будь ласка, побажання для нас, для наших жінок, для усіх українців. Будь ласка, давайте, пані Людмила, з вас почнемо. Основне бажання, дорогі земляки, дорогі українці, основне бажання в нас одне – перемога. Я вважаю переможного, щасливого,
успішного року кожному. Бережіть себе, свої родини, і будемо всі щасливі в нашій милій, любій Україні. Так, будь ласка, пані. Я приєднуюсь до слів Людмили і хочу сказати, що я готова допомогти. Ми готові допомогти жіночкам зробити крок до цієї перемоги через творчість, через творення стану, настрою, який жінки, ну, жінки виходять з наших зустрічей з посмішками. Посмішками, з настроєм. Це найголовніше. Да. І це крок. Великий крок до цього, до цієї перемоги, яку ми всі ждемо. Всі чекаємо, і да, все для цього чекаємо. Робимо. Звичайно, дякую вам, що прийшли до нас. Да. Будемо з радістю чекати іще вас у нашій студії. Ми зустрінемося вже за декілька хвилин.